у нас буде програма балет і скрипка. Тобто ми поєднали дві енергії – танцю і запальну феєрію скрипки. Тому буде різнобарвлення танців України, різних регіонів, не тільки Поділля. І так само будуть мелодії не тільки українські, а й румунські, молдавські, угорські, тому що у нас на Україні теж живуть ці національності.